Усім привіт! Сьогодні заморожую зелень на зиму і ділюся з вами деякими нюансами, які, можливо, комусь стануть в нагоді. Також приготую пасту із зелені, яку можна як заморожувати, так і просто зберігати в холодильнику 3-4 місяці точно. Теж дуже цікавий варіант. Зелень, у мене тут зелена цибуля і петрушка. Поки зелену цибулю я відставлю в сторону, на прикладі петрушки покажу, як я нарізаю зелень. Хоча тут нічого складного немає, але це тільки на перший погляд. Відбираю невеликий пучок петрушки, такої величини, яку зручно буде вам утримувати в руках при нарізанні. Нижню найгрубшу частину стебел я відрізаю і викидаю. Заморожую, ви вже зрозуміли, не тільки саме одне листя, а і таку верхню частину стебел тонку. Воно дуже ароматне, і якщо ви будете заморожувати тільки одні листочки, то ваша заморожена зелень не буде така ароматна та запашна. Але верхня частина у петрушки більш сухіша і її, як правило, дуже складно мілко нарізати. Тому, коли я дорізаю до кінця, потім ще додатково, тримаючи кінчик ножа, притримуючи його, отак мілко подрібнюю. Завдяки цьому уся зелень буде така міленько нарізана. Пересипаю в миску і подрібнюю усю зелень точно таким самим чином. Після нарізки треба ретельно усе перемішати разом і складаю ось в такі пакетики для заморозки із застіпкою. В них дуже гарно зелень зберігається і в подальшому буде зручно її використовувати. Але обов'язково, коли я складаю в такі пакетики, зелень гарненько втрамбовую. Намагаюсь її укласти таким чином, щоб не було повітря. Тому з однієї сторони, не доходячи до самого кінця, залишаю такий невеликий отвір, випускаю повністю усе повітря і закриваю застіпку. Оце зелень вже заморожена, тут кріп і петрушка. Головне ретельно випускати повітря, і тоді ваша зелень буде довго і належним чином зберігатися в морозильній камері. Далі, іще один гарний спосіб заморожувати в пластикових пляшках із широким горлишком. Теж дуже гарно вона втрамбовується. Чим зручний такий спосіб, це те, що вам потім не потрібно буде бруднити руки, коли ви її будете доставати, і вам от невелику кількість потрібно буде висипати, наприклад, в тарілку з першими чи другими стравами. От так. Перша порція, вона, як правило, важко відділяється, а далі просто приминаємо стінки пластикової пляшки і витрусюємо необхідну кількість зелені в свою страву. Далі заморозка зеленої цибулі. Тут нічого складного немає, просто мілко її подрібнюю. Єдине, на чому я зупинюся, хто не пробував заморожувати молоду зелену цибульку, спробуйте, не пожалкуєте. Теж дуже смачно додати навіть просто до звичайної яєчні, хто любить, в піци, перші, другі страви. Далі приготую пасту із зелені. Це буде укропна паста з кропу. 200 г зелені кропу подрібнила в подрібнювачі. Можна користуватись блендером або м'ясорубкою. Цедра одного лимона. Розрізаю цей же лимон, достаю кісточки і за допомогою ложки додаю сок одного лимону. Далі чайна ложка солі на 200 г зелені і 2 чайних ложки перцю. Він у мене жовтий, це лимонний перець. Такий продається зараз в магазині, але його використання не обов'язковим є. Можете додати звичайний чорний перець, але так смачніше. 150 грамів олії рослинної, рафінованої. Це обов'язково для того, щоб потім ця паста не гірчила. Дуже ароматна, смачна виходить ця паста. Чудово зберігається в холодильнику
3-4 місяці це однозначно. Якщо ви хочете зберегти її надовше, тоді в формочках для льоду просто заморожуємо і складаємо в пакетики. Я перекладаю просто в баночку. До риби запеченої, друзі, це дуже смачно. Надіюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо це дійсно так, не забувайте залишати свої коментарі. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Усім пока!